День археолога відзначили в Ужгородському замку. Організували захід учасники літньої школи юного археолога обласного ПАДІЮНу, яка нині нараховує 50 дітей. Її керівник – відомий на Закарпатті дослідник Невицького замку, історик та археолог Олександр Дзембас. Важлива частина події – урочиста посвята дітей в археологи. Клянусь наметом, спальником, травою. Клянусь наметом, спальником, травою. Клянуся теплим хлібом, честю і росою своїх товаришів не предавати і церкву в нашому замку докопати. Не заради срібла та злата. Не заради срібла та злата. Клянусь тобі. Клянусь тобі. Моя лопата. Моя лопата. Вихованці Олександра Дзембаса під керівництвом доцента кафедри археології Ужгородського національного університету Володимира Мойжеса на волонтерських засадах беруть участь у розкопках церкви святого Георгія, яка знаходиться на території Ужгородського замку. Археолог – це є всебічно розвинута людина, принаймні так повинно бути. А ми намагаємось до цього залучити дітей. Їх це надзвичайно цікавить, вони працюють, з задоволенням працюють в експедиції. В даному випадку ми допомагаємо університету проводити археологічні дослідження. Тобто вони в мене не є самостійні. А об'єкт цей надзвичайно цікавий. Це можливо, це будуть відповіді на ключові запитання закарпатської історії. Потрібно більш глибоко дослідити Ужгородський замок, Мукачівський замок, Невицький. Частково ми зробили, але працювати ще треба. Розкопки церкви святого Георгія розпочалися в Ужгородському замку ще у 2018 році. Ковід та війна призупинили цей процес. Цьогоріч вдалося відновити розкопки, до яких активно залучають і юних археологів, розповідає Володимир Мойжес. І тут відбулася практика студентів факультету історії міжнародних відносин першого курсу, і до нас долучилися вихованці гуртка школи юного археолога, керівником якої є Олександр Васильович Дзембас. Вони нам суттєво допомагають, вони в першу чергу підготували нам ділянку для майбутніх археологічних досліджень. Треба було розібрати завали, розчистити, підготувати ділянку для повноцінних археологічних досліджень. І потім вони приймають певні, оскільки вони іще є діти, є певна відповідальність, то ми їх ставимо тільки на ті ділянки, де є небезпечно і не така фізична важка робота. Вони об'єм своєї роботи виконують на всі 100%. Нові знахідки експедиції датуються 16-17 століттям. Це поховання заможних містян на території церкви. Це поховані, ми встановили, принаймні один це був, займався військовою справою, оскільки шаблю ми знайшли, шляхтич, і це у нас був один священник. Те, що ми за реманентом, за супровідним інвентарем ми встановили. Всі інші це є просто заможні міщани. Цю ділянку основну, що ми продовжували центральний неф, ми плануємо на цьому тижні, до кінця тижня закінчити і переходити нову ділянку, оце якраз боковий неф, і тут саме тут в основному допомагають нам вихованці гуртка школи юного археолога. Юні дослідники кажуть, що захоплюються історією Закарпаття. А у археологічному гуртку, до речі, єдиному у нашому краї, вони мають можливість дослідити її, знайти унікальні артефакти. Мені дуже подобається розкопувати, знаходити якісь знахідки, просити, щоб мені розказали, з чого вона, як вона виглядає і все таке. Ми знаходили монетки, медальйончики, кістки дуже багато знаходили, особливо великі. А ось Тимофій Фінчак навіть веде свій ютуб-канал про замки Закарпаття та археологічні дослідження. У майбутньому хлопець мріє стати археологом і знайти золоту монету. З дитинства хотів бути археологом. Чому прийшов у ПАДІЮН? Тому що єдиний археологічний гурток на Закарпатті, захоплювався історією Невицького замку, дізнався про Олександра Васильовича, попав на його екскурсію, і там він розповідав про гурток, то я так почав ходити. День археолога в Україні відзначають 16 серпня. За словами Олександра Дзембаса, нині у нашій державі бракує археологів. Їх є близько 300. Для порівняння, у сусідній Польщі їх є майже 20 тисяч.